Слава Ісусу Христу! Хочеться мені привітатися з вами дійсно словами Господа нашого Ісуса Христа. Мир вам в наш неспокійний час. Мир вам, дорога церква. І таке бажання, дійсно, щоб це наше зібрання послужило дійсно для кожного з нас, щоб ми відчули і отримали дійсно той мир, який дає дійсно один лише Господь наш Ісус Христос. І з цим миром, як Ісус Христос посилав людей, своїх апостолів, посеред народ ізраїльський, так і ми могли піти з Господнім миром дійсно і принести мир, і дійсно внести ту свою маленьку лепту, маленьку участь, але дійсно в ситуацію, щоб в країну нашу дійсно прийшов мир, оскільки дійсно така ситуація, що нічого крім Божого миру і не потрібно, і ми просити не можемо. На початок нашої розмови я пропоную відкрити Слово Боже, хто має, книга повторення закону, 8 розділ. Книга повторення закону, 8 розділ. Лише один вірш прочитаємо, другий вірш. 8 розділ, другий вірш. Говорить Господь до ізраїльського народу: «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ, щоб покорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати заповіді його, чи ні». Так, починаючи розмову, хотів би всіх нас запитати. Задати декілька запитань, я думаю, що це дуже важливі запитання. Такі, знаєте, питання такого масштабу життя. Можливо, люди деколи часто їх задають, але дійсно вони наповнені великим змістом і потребують серйозних відповідей. Питання наступні. Давайте кожен з нас нехай собі задасть запитання і пошукає відповіді. Для чого я живу? Або який зміст мого життя, який зміст мого існування, які цілі, які завдання? Що я тут роблю на цій землі? Хотів би так зразу відповісти, що нехай дехто не подумає, що це якесь, знаєте, безпредметне мудрування чи якісь зайві філософії, оскільки мушу сказати, що переконався дійсно, що ці запитання, вони мають надзвичайно велику силу, і дійсно ті запитання, якщо можна так сказати, якщо дозволити так сказати, перед нами ставить сам Господь. В цьому переконався сам з власного досвіду, оскільки до того я прийшов до Господа, я протягом багатьох років задавав собі ці запитання, і дійсно Господь дав відповідь, і дійсно потішив, і дійсно, власне, ці запитання, власне, саме ці запитання, запитання, що я тут роблю, для чого я живу, який зміст, привели мене до Господа. Це мій досвід, з яким можу поділитися, і думаю, що багато тут присутніх людей пройшли подібну дорогу, і, власне, ці запитання приводять людину до Господа. Знаєте, ці запитання виникають не просто так, вони виникають внаслідок того, що людина, звичайна людина, яка не зустріла в своєму житті ще Ісуса Христа, маючи все, маючи матеріальне, маючи соціальні якісь здобутки, матеріальні здобутки, сім'ю, родичів, жодних проблем, людина страждає, людина відчуває таку невиносимий біль свого існування. Вона відчуває пустоту, вона відчуває безперспективність, безнадію, непотрібність свого існування, і це, власне, пустота, вона вербалізується, вона переходить в слова, людина просто починає шукати. Дійсно, на цьому шляху, на шляху пошуків, відповідей на ці запитання багато є перешкод, і дійсно ворог, він розставляє пастки. І хочу сказати, що я в ці пастки свого часу потрапив, дійсно, різні світоглядні речі, різні речі, коли диявол дійсно заміняє просту і вичерпну Божу відповідь в Ісусі Христі, він заміняє різноманітними концепціями, різноманітними світоглядами. І часто молоді люди, і немолоді люди, які дійсно задають ті питання, попадають в ті пастки і йдуть манівцями. Але через деякий час ти починаєш розуміти, серце не обманеш, і совість не обманеш, і ти починаєш розуміти дійсно, що ця відповідь не є Божа відповідь, а відповідь просто дешева, знаєте, така підробка. Але хочу сказати, що скільки років з Господом, ще жодного разу я не відчув таких переживань, як були колись. Я дійсно відчуваю, що ці відповіді, які дає Господь на наші запитання, ці відповіді дійсно наповнюють, вони дійсно нагодовують і дійсно нас, спраглих, напоюють. Хочу сказати, що
сам Ісус Христос називає таких людей, які шукають, власне, відповіді на складні запитання, блаженними. І Він говорить: блаженні голодні та спрагнені правди. І далі Господь дає обітницю і каже, бо вони нагодовані будуть. Отже, сам Господь Ісус Христос, таких людей, які дійсно шукають істинної правди, дійсно не задовольняються підробками, але дійсно шукають правди і знаходять її, Він таких називає блаженними і обіцяє, що вони будуть наповнені, нагодовані і не будуть спрагнені. І це дійсно обіцянка Господа нашого Ісуса Христа. Але йдемо далі. Дійсно, ми всі ті, хто знайшли Господа, хто втішилися в Господі нашому, продовжуємо жити в тілі, продовжуємо жити на цій грішній землі. І часто, вже перебуваючи дійсно в вірі, покаявшись, охрестившись, йдучи з Богом, інколи спіткаємося, інколи знемагаємо, інколи відчуваємо страх, переживаємо різноманітні труднощі, скорботи, болі. І виникає знову ж таки запитання, дійсно, Господи, дійсно, ми вже зустрілися, для чого все це? Для чого ці страждання? Для чого біль? Для чого труднощі? Що Ти ще хочеш нам сказати? Ми вже знайшли Тебе, Господи. От щастя, от мало би бути ось воно, так? Але дійсно труднощі виникають і виникають запитання. І дійсно, в віруючій людині, особливо в тої людини, яка мусить знаходитись посеред світу, не може себе в певних сферах свого життя повністю ізолювати, дійсно виникає відчуття такого, знаєте, людини як диверсант, ніби ти закинений за лінію фронту на ворожу територію і мусиш бути в постійному стані пильності, мусиш бути в постійному стані готовий тримати удар і не розслаблятися і бути пильним. І знову ж таки, запитання постійно звучать в нашій голові, і інколи питаєшся, для чого страждання, для чого болі. І я впевнений, що ці питання, власне, повертаючись до нашого місця, про яке ми зачитували, подібні запитання виношували в собі ізраїльтяни, які протягом 40 років ходили за Господом по пустині. Багато дослідників Святого Письма, я думаю, більшість дослідників, і тут не буде дискусії, приходять до цього, що, власне, ходіння ізраїльтян за Господом по пустині всі от 40 років, це, власне, дуже хороша ілюстрація, дуже хороший приклад нашого сучасного християнського життя, нашого індивідуального ходіння за Господом. Так само, як ізраїльтяни ходили за Богом по пустині, як Він їх водив, так само Бог нас, сучасних християн, водить по нашому життю. Так само, як ізраїльтяни виходили з дому рабства, з Єгипту, так само Бог, і Бог їх вивів, не вони виходили, а Бог їх вивів, так само і нас Господь вивів від рабства гріха. Так само, як Бог дав обітницю і ціллю їхнього походу була обітована земля в Палестині, так само ми йдемо за Господом, і ціллю нашого життя є спасіння нашої душі безсмертної і присутність дійсно з Богом у вічності. І, власне, от між цими двома подіями, між виходом з Єгипту і палестинською землею, був тривалий протягом 40 років похід ізраїльського народу. Так само між цими двома подіями в нашому житті, між звільненням від нашого рабства, особистого рабства, і між потраплянням в Божу присутність у вічність є тривале протягом років життя і тривала боротьба. І дійсно, і їм тодішнім, і нам сьогоднішнім треба пройти ось цей тривалий шлях, зустріти і перетерпіти певні труднощі, багато витримати і здолати серйозні перешкоди. І знову, чому ми повинні мучитись, чому страждати, і як чітко може відповісти лише Бог, так ніхто не може відповісти. І ми читаємо знову, і будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустинь ось уже 40 років, і відповідь, щоб упокорити тебе. Отже, виявляється, все те, що відбувалося з ізраїльтянами протягом 40 років, всі ті зусилля, які Бог докладав в роботі серцями ізраїльського народу, все те було для того, щоб покорити їхні серця. Ми можемо розуміти, наскільки високою, наскільки
значною цінністю в очах Божих є впокорене серце перед Ним. Так само ми мусимо розуміти в нашому житті. Всі труднощі і все, що з нами стається, це виключно йде процес роботи Бога з нашим серцем. І ціллю цієї роботи є впокорення нашого серця. Щоб краще зрозуміти, я пропоную звернутися до сучасного українського тлумачного словника, що там написано, про який зміст вкладає українська мова в слово «покора». І близьке до нього також можна подивитися слово «смиренність». Визначення таке – це беззаперечна готовність виконувати чужі накази, поступливість, слухняність. А смиренний чи покірливий – це той, хто усвідомлює свою мізерність і нікчемність. Це так, щоб ми краще зрозуміли, про що ми говоримо. І декілька текстів з Біблії. Про що нам говорить Біблія про покору? 1 Самуїла 15:22. Вона говорить нам, що покора ліпша за жертви. Ми бачимо, наскільки високо, і знову ж таки, наскільки високо Бог цінує нашу покору, що Він ставить вище її за жертву. В приповістях Соломон, як завжди, говорить про мудрість. Він каже, де покора, там мудрість, і за покорою йде страх Господній. Дійсно, Бог дає мудрість покірливому. І тому чоловіку, який в правильному положенні перед Богом, можемо говорити також, що покора є таким як залогом праведного і успішного християнського життя. В притчах сказано, славу випереджає покора, і перед славою покора. Дійсно, мова, звичайно, про славу, яку Господь дає людині покірливій. Яків і Петро пишуть, покоріться Богові і спротивляйтесь дияволу. Покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас спас свого часу і підвищив. Бачимо, дійсно, надзвичайно практичне велике значення покірливого серця. Дійсно, Господь починає працювати і змінювати наше життя тільки тоді, і виключно тоді, коли дійсно Він впокорює повністю наше серце, тоді Він має всі можливості і змінювати його. І дійсно, найкращим прикладом покори, смирення є Господь наш Ісус Христос. Ми можемо прочитати прекрасно, дійсно, коротко, але дуже чітко, власне, про ту покору, про то служіння, про то смирення, яке Він виявив перед своїм Отцем. Филипян, 2 розділ, 6 вірша, можемо зачитати. Знамениті слова, знаменитий текст, 2 розділ, Филипян, 6 вірша. Мова про Ісуса Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним, аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог повищив його та дав його ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних. Прекрасно описано, і дійсно так послідовно описано, і ми бачимо дійсно тут таку Божу послідовність. Спочатку покора, потім йде служіння, як виконання Божої волі, і потім дійсно прославлення, як визнання Господом служіння покірливої людини. Дійсно, покора і смирення – це надзвичайно прекрасна і така велика цінність, коли людина така є. Але шлях, дійсно, виховний процес, аби сказав Господа, над людьми, яких Він хоче впокорити, він дуже непростий і часто болючий. Можемо дійсно, знову ж таки, на прикладі, на ілюстрації по ізраїльському народу згадати, дійсно, наскільки тривалим і наскільки болючим був процес впокорення ізраїльського народу. Ми можемо згадати, наскільки Бог узалежнив їх в їхніх маршрутах, в їхніх плануваннях. Вони кожного ранку вставали і дивилися на вогняний стовп, або зранку вже це була хмара над скинією. І дійсно, тільки тоді мали право рухатись, коли хмара над скинією рухалась. І ну, можемо так війти в їхнє положення, знаєте, не зважати ні на погоду, не зважати ні на обставини, а зважати лише дійсно на Господа, на Його волю і повністю впокоритися Його волі. Це дійсно непросто і просто сказати, але не просто зробити. Ми можемо також згадати, наскільки вони були залежні від Нього в їжі, так, манна небесна, в воді, яку Він добував із скелі. Вони були залежні від Нього в військових операціях. Дійсно, лише тоді, коли Мойсей тримав руки до неба, йому допомагали люди, лише тоді народ ізраїльський перемагав над амалетянами. І абсолютно це не залежало від зусиль і від можливостей, талантів самих ізраїльських людей, але виключно від того, чи трималися руки Мойсея, звернені до Господа, чи вони падали.
Господь вів їх не прекрасними місцями, також можемо сказати. Господь вів їх дійсно пустиною, яку Він сам називає такою, яка викликає страх. Він говорить, що дійсно веду тебе страшним місцем, яке збуджує страх, дивуш, сараф і скорпіон. І дійсно ми можемо в нашому житті провести паралелі і можемо розуміти дійсно, що наше християнське життя – це дійсно, не побоюсь сказати, і наше знаходження на землі – це дійсно місцями страшне місце, особливо якщо ми зараз зрозуміємо і усвідомимо повністю, де ми знаходимося, в який страшний час, практично посеред військових дій, і дійсно Господь нас веде страшними місцями, і місцями, які викликають страх, і вся надія, дійсно, віруючої людини, надіятися на Господа. Ми можемо розуміти, що все, що Він дає нам, чи не дає нам, чи ті харчі, чи ті матеріальні здобутки, це не наші здобутки, це Господня дійсно рука благословляюча, а можемо розуміти, коли не дає, також треба дякувати і думати про те, що не дав, можливо, тому що щоб не було зайвих спокус. І так далі. У всіх питаннях, життєвих наших питаннях, можемо згадувати ізраїльський народ, його життя в пустині з Богом і переносити цю ілюстрацію, прекрасну ілюстрацію на наше християнське життя, сучасне наше християнське життя сьогодні. Таке непросте питання, як виявити, чи є людина смиренна, як дати самому собі відповідь, чи є я смиренний перед Богом, чи впокорив Господь моє серце, чи дійсно я достоїн і є таким, що можу з покірливим серцем йому служити і прославляти його ім'я. А відповідь дуже проста. Оскільки Господь впокоряв ізраїльтян, очевидно, що найбільшим їхнім гріхом в російській мові використовується слово «ропот», а в українській найбільш близьке слово, ну, таке нарікання або незадоволення. Що найбільше і як найбільше часто грішили ізраїльтяни супроти свого Бога? Вони нарікали, вони були незадоволені. І це проявлялося постійно. Від самого початку, тільки в перші дні вони виходили з Ізраїлю, вони вже нарікали, оскільки бачили, що за ними женуться єгиптяни зі своїм військом, і вже було нарікання, вже було незадоволення до Мойсея, чому він і Господь вивів їх дійсно з дому рабства, краще їм би було лишатися там. Вони нарікали, коли вони не мали їжі, вони нарікали, коли не мали води. І дійсно, це був постійний стан нарікання і незадоволення. І, власне, от відповідь на наше запитання, кожен з нас нехай розбереться і подивиться в своєму серці, дійсно, чи притаманна мені така риса, як нарікання, як незадоволення. Це дійсно великий гріх, і це вказує на те, що дійсно моє серце, якщо я нарікаю, воно дійсно ще не впокорене, і ще треба працювати і просити Господа дійсно впокоряти і змінюватися. Знаєте, серед сучасних людей стан незадоволення, стан нарікання, навіть коли все навколо дуже добре, ну, став таким майже природнім станом. Нарікають всі і на все. Але надзвичайно вдвічі прикро бачити і по собі відчувати деколи, що людина незадоволена, та, яка пізнала Господа, та, яка пройшла з Господом певну відстань, має духовний досвід спілкування з Богом, і вона при цьому всьому нарікає. Ми мусимо розуміти, ми віруючі люди, ми ті, хто знають Слово Боже, ми мусимо розуміти, що би не відбувалося, а якщо відбуваються якісь труднощі, в цей момент, саме в цей момент, Бог працює з нашим серцем, і все, що Він від нас хоче, Він хоче нас впокорити. І дійсно, великий урок і хороший результат, коли замість в трудній ситуації, коли звичайна невіруюча людина буде нарікати, ми замість того, щоб нарікати, можемо сказати в молитві з подякою Богові, і це не пусті слова, ми можемо сказати, нехай буде воля Твоя. І дійсно, Бог буде тішитись, і Бог буде радіти тими результатами, які Він зробив в нашому серці, і як Він нас змінив. І мусимо також пам'ятати і розуміти, що оцей маленький, начебто маленький гріх, такий звичний гріх кожного дня, гріх нарікання, викликав гнів Божий, коли він вів ізраїльський народ по пустині. І дійсно, Бог покарав смертю багатьох за цей гріх. І мусимо розуміти, що це зовсім не маленький гріх. І ми, що Божа реакція, яка була тоді на ізраїльський ропот, на ізраїльські нарікання, Божа, Бог той самий, і Божа реакція на наше нарікання в нього може бути така сама. Так само його, як гнівало його тоді нарікання Ізраїлю, так само його гніває нарікання віруючої людини.
Крім цього, в цьому вірші ще закладені один прекрасні слова. Крім того, щоб нас впокорити, Бог говорить, щоб пізнати те, що в твоїм серці. Дійсно, як хірургічний скальпель, який вскриває нарив, так само важка, неприємна ситуація в нашому житті, коли ми стикаємося з труднощами, вона вскриває і в першу чергу вскриває для нас те, що є в нашому серці. І ми мусимо розуміти, що в першу чергу самі перед собою, що важка ситуація, яка виявляє нам про наш гріх, вона, Бог допускає, щоб ми зрозуміли, що є в нашому серці, і ми мусимо розуміти, бачити і виправляти, що є в серці, і працювати над тим, і збавлятися від того. І останнє, що би хотілося сказати, що є дійсно, і в вірші це підкреслено, є один і єдиний критерій дійсно нашої вірності, це в будь-якій ситуації, якою би вона не була, ми маємо виконувати заповіді нашого Бога. Дійсно, бути йому вірним і вірним аж до смерті, і в кінці отримати вінець життя. Прославимо Господа, подякуємо. Амінь.